Мабуть, відштовхнутися треба від блискучої ідеї, яка сьогодні пролунала про те, що Україні потрібно стати безпрецедентно сильною для того, щоб фактично подолати такого ворога. Дійсно, єдиний шлях – це будувати свій, я б сказав би, потужний кулак. Інакше ми, маючи справу з таким ворогом, як Росія, не зможемо розраховувати ані на, скажімо, можливість якось владнати це шляхом політичним, ані на можливості дипломатії, оскільки, маючи війну, безумовно, ми тут знаходимося в певному, з певними нюансами цієї війни. Що нам потрібно, якщо по суті? Якщо дуже коротко, то я б пропонував орієнтуватися на три речі. Перше – професійне військо, причому, підкреслюю, виключно професійна армія, разом з системою територіальної оборони, яка забезпечить мобілізаційний ресурс. Друге – це потужні амбіційні спецслужби. І третє – це повна державна підтримка оборонної промисловості національної. Безумовно, що в рамках такого короткого виступу я не зможу деталізувати певні ідеї, але хочу звернути на деякі нюанси, які можна використати у майбутньому для розширення, так би мовити, роботи в цій сфері. Ну, перше, працюючи над проєктом створення і вивчення таких можливостей створення професійного війська, ми дійшли такого висновку. До речі, одразу хочу сказати, все це абсолютно підтверджується тими тезами пана Глена Гранта, які сьогодні цитувалися. Я хочу сказати, що з 10 тез, які були процитовані, 8 відносяться не до командирів, солдатів і сержантів, а до військово-політичного керівництва, що фактично свідчить про тупіковість вибору розвитку всього сектору безпеки і армії безпосередньо. Якщо казати про детальні такі нюанси, перший нюанс, готуючи професійне військо, ми поки що не торкалися можливості використання адміністративного ресурсу. Деякі моменти з цього. Лише тільки ліквідація і реалізація майна за рахунок реструктуризації надлишкових потужностей армії, за нашими підрахунками, може дати 15-20 мільярдів гривень. Це якраз та сума, яка дозволить зробити гіперстрибок для армії, бо без гіперстрибка з сучасним бюджетом, сьогодні ми говорили про бюджет і бачили, наскільки він неспідставно малий. Щоб додати до цього штрих такий, я хочу згадати, що бюджет сусідньої Польщі, а там 123 тисячі військових, а у нас 255, 4,5 рази більше нашого, 10 мільярдів євро на цей рік. Тому ми розуміємо, що ми не можемо розраховувати з бюджетним витратами в 700 мільйонів доларів, я еквівалент кажу вже, щоб, який щорічно, насправді навіть не 700, а 640-670 за останні 3 роки, ми не можемо розраховувати на потужне переозброєння. Навіть ті ракети, які ми сьогодні розробляємо, фактично за цю суму ми не зможемо за 5 років 10 дивізіонів організувати і оснащити, а нам це вкрай потрібно. До речі, одна фраза, яка б торкалася про роботи дипломатії і політиків. Нам зараз насправді потрібно не стільки отримати такі озброєння, як джавеліни, скільки отримати, скажімо, політичну підтримку Сполучених Штатів в тому, щоб самостійно розробляти ракети 1500 кілометрів дальністю. Наша промисловість це може зробити, але, на жаль, ми самі себе поставили в ситуацію, коли не відстояли, входячи в режим РКРТ, не відстояли ситуацію з різних причин, і нам сьогодні дозволено 300-500 кілометрів дальність. Тому от над цими питаннями потрібно працювати. Дещо про оборонну промисловість. Я абсолютно погоджуюсь і просто готовий підписатися під кожним словом про те, що Україні потрібна розгерметизація оцієї монополії. Для чого нам потрібно, щоб під час зовнішньої економічної діяльності будь-яке підприємство, директор підприємства мав право вибору або працювати, скажімо, спецекспортером, або працювати самостійно.
Давайте на одному з прикладів. Сьогодні згадувався «Стилетто». Я не буду називати компанію, але торкається також боєприпасної галузі. Пораховано, для того, щоб в Україні прийшов інвестор і створити рентабельне підприємство, Держоборонзамовлення України внаслідок дефіциту бюджету готове закупити лише 1/10 цієї продукції. Тобто 9/10 інвестор, який зайде в Україну, має розраховувати реалізувати на зовнішніх ринках. Якщо інвестор мусить узгоджувати питання вартості, питання виходу на іноземні ринки, то безумовно йому буде абсолютно нецікаво працювати в Україні. Більше того, Україна втрачає не тільки тут валютні речі, а втрачає також і технології. На сьогодні я можу назвати вже 4 підприємства, які побігли з України через цю монополізацію. І дивна географія, дивіться, одне підприємство в Литву пішло, одне аж в Південну Африку, одне навіть в Саудівську Аравію пішло, ну і одне в Китай. Тому тут є про що подумати. Щодо підтримки збройного експорту, тут знову-таки одна невеличка ремарка, але гадаю, що вона буде врахована, коли буде формуватися оборонно-промислова чи військово-технічна політика держави. На сьогоднішній день понад 90% усіх нових технологій, починаючи від тандемного пострілу «Комбат», який з'явився за рахунок пакистанського контракту, і завершуючи зенітно-ракетним комплексом, який сьогодні модернізується для Ефіопії, і за рахунок цього в Україні сьогодні його розробляють, усі ці понад 90% прийшли в Україну ці технології за рахунок зовнішніх контрактів. Тому насправді ми приречені торгувати, і більше того, ми маємо побудувати свою політику військово-технічну у такий спосіб, щоб під час війни відібрати у Росії ринки традиційні. Ринок Індії, частково Китаю і таке інше. Це в цьому є сенс і є можливість. Але при цьому, наполягаю, щоб це питання було вирішено, нам потрібно зробити один, ну, насправді не дуже такий великий крок, але він є таким, я б сказав би, торкається завжди амбіцій президента і прем'єра. Йдеться про що? У нас завжди військово-технічна політика і оборонно-промислова політика були різними речами. Тобто існувала військово-технічна політика як частина міжнародної діяльності президента, і існувала оборонно-промислова політика як частина господарської діяльності, і відносилась вона до Кабінету міністрів. З деяких пір, ми знаємо, з 10-го року, да, у нас все це об'єднано в одну систему під назвою «Укроборонпром», і все підпорядковується фактично гілці президентській. Якщо ми насправді зробимо обратний крок, виведемо «Укрспецекспорт» і всю систему торгівлі в окрему гілку, а усю промисловість зробимо в окремі або кластер «Укроборонпром» будь-як, але має бути центральний орган виконавчої влади, який буде цим опікуватися. Якщо ми це зробимо, то тоді система серйозно зміниться. І наостанок один маленький лише нюанс. Це я цього року був насправді дуже серйозно шокований тим, як парламент проголосував за французькі гелікоптери вартістю майже 700 мільйонів євро. Проголосував всліпу проголосував, не бачивши цього угоди цієї, оскільки вона утаємничена. Я хотів би запропонувати, щоб нова влада, яка прийде в Україну, законом зафіксувала неможливість купувати інші оборонні технології або оборонну продукцію, яка може бути вироблена в Україні. Дякую за увагу.